споживачів. У громадських слуханнях взяли участь 20 осіб. 5 представників громадськості та 15 працівників Тернопільводоканалу, каже прес-секретар комунального підприємства Наталія Туршин. Директор Тернопільводоканалу Володимир Кузьма пояснив, що підняття тарифів на холодну воду пов'язане із зростанням тарифів на електроенергію. Протягом цього року ми спостерігали ряд суттєвих змін, які впливають на собівартість нашої продукції, наших послуг. Це, зокрема, ріст тарифу на електроенергію, ріст ставок рентної плати, а також паливомастильні матеріали, інші матеріали, які ми використовуємо в роботі водоканалу. На громадські слухання прийшов представник Тернопільської міської ради, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Владислав Стемковський. За його словами, ще однією причиною підняття тарифів є борг Тернопільводоканалу за електроенергію. Станом на 1 грудня він становив більше 15 мільйонів гривень. Причому провини, я вважаю, що в господарській діяльності або в адміністративній самого підприємства немає. Насправді невчасне те, що сказав директор, невчасне перегляд коригування тарифів і невчасне коригування складовою, основною складовою – це вартість електроенергії в тарифі. Вартість електроенергії зростає не за рішенням ні підприємства, ні міста, ні міської ради, ні виконкому. Це рішення загальноукраїнське. Зараз у Тернополі тарифи за один кубічний метр води і стоків з врахуванням податку для мешканців багатоквартирних будинків становлять 14 гривень 85 копійок, а для мешканців приватних 14 гривень 25 копійок. Начальник планово-економічного відділу Тернопільводоканалу Володимир Водовіз каже, якщо Нацкомісія затвердить проект, тарифи на холодну воду зростуть з 1 січня і будуть становити 15 гривень 65 копійок для мешканців багатоквартирних будинків і 15 гривень 6 копійок для мешканців приватного сектору. Тарифи будуть становити на централізоване водопостачання 5 гривень 69 копійок за один кубічний метр без податку на додану вартість. На централізоване водовідведення споживачам, які є суб'єктами господарювання у сфері централізованого водовідведення, 3 гривні 28 копійок. Споживачам, які не є суб'єктами господарювання у сфері централізованого водовідведення, 7 гривні 51 копійку. На послуги централізованого постачання холодної води з використанням внутрішньобудинкових систем 5 гривень 90 копійок. І на послуги централізованого водовідведення з використанням внутрішньобудинкових систем 7 гривні 78 копійок. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини.